Серія потужних вибухів пролунала напередодні вночі у Херсоні в районі Антонівського мосту. Місцеві мешканці повідомляють також про ранкову бавовну в Чорнобаївці. Офіційно ЗСУ підтвердили, у повітря також злетіло три ворожих склади з боєприпасами – в Баштанському, Береславському і Генічеському районах. Ситуація на Херсонщині складна, але контрольована. Противник атакував наші позиції з тимчасово окупованої Херсонщини двома ударними дронами камікадзе типу «Ланцет» в Береславському, Миколаївському районах без жертв. Чотири рази парою гелікоптерів К-52 ворог бив по наших позиціях і звільнених селах Херсонщини, а по обіді додав штурмову авіацію, попередня без людських втрат. Цей К-52 вже давно відлітав своє. Уламки збитого українськими військовими ворожого гвинтокрила знайшли бійці на Херсонщині. Вертоліт приземлили воїни 60-ї бригади приблизно місяць тому. Поруч металобрухту бійці знайшли тіла окупантів. Тут один цікавий факт. Є сліди того, що сюди після падіння, ось, будь ласка, воно, правда, вже трохи заросло, тому що пройшов майже місяць, ось сліди, що сюди приїжджали. Тобто москалі приїхали, подивилися і навіть не спромоглися забрати тіла своїх побратимів. Ось вам приклад, своїх не кидаємо. Російську окупаційну адміністрацію Херсона вороги перемістили до міста Скадовська. Територію Новокаховської громади росіяни готують до оборони. Вони риють траншеї, а людей виселяють з домівок. Залякують обстрілами, поширюючи інформацію про можливий підрив греблі Каховської ГЕС. Незамедлительно покинуть населений пункт до 7 ноября. Евакуація осуществляється організована автомобільним транспортом. Головний зрадник Херсонщини Сальдо заявив про утворення так званої територіальної оборони. Це ціла система, будемо створювати і одягати, вооружати. І справді озброюють. Місцеві повідомляють, що видають так званим теробороннівцям гвинтівки Мосіна. У 21-му сторіччі, як привіт із 19-го. Забезпечувати своїх вояків окупанти планують за рахунок цивільних мешканців Херсонщини. Саме тому, впевнений голова Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім, рашисти виселяють людей, мінують будинки і залякують обстрілами. Похоже, мені розселяють людей, своих чмобиков, только в дома, в которых есть условия. То есть вода, газ, свет, то есть, чтобы было тепло, вода, электричество. На что похоже? Похоже на то, что они собираются там надолго. Первое. Второе, похоже на то, что они предоставляют условия своим мобилизованным лучше, чем у них дома, или они таких в принципе никогда в жизни не видели. В надежде на то, что когда будут отступать, они обживутся и будут там сидеть и не сильно хотеть убегать и сдаваться. То есть русские за счет гражданского населения Херсонской области создают своим мобилизированным условия жизни. Збройні сили України прийдуть і за ними, як це сталося у визволених населених пунктах Херсонщини. До Новопетрівки український стяг повернувся 4 жовтня. Окупанти або мертві, або втекли. А 135 місцевих, які залишились у рідному селі, виживають в складних умовах, без світла та води. Ми так вилагоджуємо нашу взаємодію, тому щоб було стале поставка продуктів харчування. Зараз ми домовились 20 тисяч буханок хліба на наші партнери на тиждень будуть завозити. Дрова із розрахунку 1 кубічний метр на одне домогосподарство на один місяць безкоштовно. У Херсоні та інших окупованих містах і селах рашисти створюють умови, непридатні для життя. Закривають магазини, аптеки. Люди відчувають нестачу пального. А на полиці крамниць, які ще працюють, рашисти вже завозять іранські товари. Світлана Прокопчук, Андрій Кузьмович, Інтер, подробиці, марафон, єдині новини.